Вже понад 20 років копичинця Гусятинського району не працюють очисні споруди. Каналізаційні стоки потрапляють у річку Нічлава. Рятувати місцеву екосистему планують, реконструювавши цей об'єкт. Подробиці у сюжеті Ірини Ситай. Очисні споруди в Копичинцях увійшли до переліку інвестиційних проєктів, які цього року фінансуватимуть з Фонду регіонального розвитку. Зокрема, 800 тисяч гривень дає держава, 200 тисяч – співфінансування з місцевого бюджету. Цих коштів має вистачити, аби запровадити мінімальний, але завершений цикл очищення стічних вод потужністю 200 метрів кубічних на добу. Представники місцевого самоврядування неодноразово нарікали на те, що керівництво області майже щоквартально піднімає відсоток співфінансування. Якщо дає щось держава, то і громада має нести відповідальність. Коли громада долучається, це виходить толока. Коли толока, то є спільна праця. Коли є спільна праця, тоді цінує кожен, хто докладає до того чи іншої роботи. В даному випадку ми говоримо про що? Про те, що громада має шукати можливості збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Тобто має громада навести порядок з орендою землі і відсотковою ставкою по оренді землі, бо це кошти 100% надходять в бюджет громади. Громади мають навести порядок з офіційним працевлаштуванням, бо практично 40% суми ПДФО лишається в бюджетах місцевих, а в громадах 60%. Громада має бути мотивована навести порядок з підакцизними товарами, які продаються в магазинах області. В даному випадку йдеться про алкоголь, тютюн та інші види продукції, нафтопродукти, які 100% формують і йдуть, поступають в місцевий бюджет. Під час цієї реконструкції в Копичинцях планують застосувати інноваційні методи очищення каналізаційних та стічних вод, відновити комунікації та відремонтувати адміністративні й господарські приміщення. Потребує благоустрою і територія навколо цього об'єкта. Будь-який інвестор, який приходить, щось хоче будувати, зразу він вивчає географічне розположення міста, території. І перше питання – це водопостачання, система і очисні споруди. Немає очисних споруд, інвестор покрутив носом, подивився ліво-право і поїхав шукати друге місце.